Цей червоний ВАЗ-2105, який належить 34-річній мешканці Полтавського району, пригледіли собі двоє молодиків. Однієї ночі вони викрали транспортний засіб з її гаража та поїхали до Полтави. Ключі постійно в ній були, тому що нею катається як мій чоловік, так і керівник. Тобто у нас вона завжди так стояла. Ніхто не міг подумати, що їй може один прекрасний день не стати з місця. Про викрадену автівку її власниця одразу повідомила до поліції. Правоохоронці знайшли зловмисників. Ними виявилися 28-річний раніше судимий полтавець та його 21-річний товариш із Глобинського району, який раніше не мав проблем із законом. В ході проведення першочергових слідчих заходів вказані особи були затримані в порядку статті 208 Уголовного процесуального кодексу України. За фактом незаконного заволодіння автомобілем, вчиненим за попередньою змовою групою осіб та поєднаного з проникненням у приміщення, відкрите кримінальне провадження. Чинне законодавство за подібні дії передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.